Розпустити не можна залишити. Президент України Володимир Зеленський направив до парламенту подання із проханням звільнити зі своїх посад нинішніх членів ЦВК. Офіційні причини такого рішення – упередженість у прийнятті рішень. Із недоліками роботи Центру виборчкому добре знайомий нардеп Сергій Рудик. У його 198-му окрузі досі не встановили результати виборів, навіть попри рішення судів. Разом із тим, ідея розпуску ЦВК політика не тішить. Він переконаний, що до завершення процесу визначення переможця в окрузі розпускати комісію недоречно. Парадокс полягає в тому, що саме сьогодні фахівці Центральної виборчої комісії, вони вже третій день працюють в Смілі, везуть ці протоколи сюди для того, щоб перерахувати, а ймовірний розпуск ЦВК не дасть можливість цього зробити. Тобто з формальної точки зору ЦВК розпускають через те, що вони не виконали свої функції по відношенню до оголошення результатів виборів, але ліквідація ЦВК не дає можливість це зробити. І я продовжую залишатися на розтяжці. Тобто я прийняв присягу публічно в залі Верховної Ради, я її публічно підписав, я її публічно зареєстрував, але я досі не можу приступити до виконання своїх повноважень через те, що якісь є формальності.